У дитинстві мені здавалося, що дорослі знають все, що вони мають якісь знання, які поки що мені недоступні. Вони ходили з серйозними обличчями, розмовляли по телефону, платили рахунки, і я дивилася на них знизу вгору і думала, от виросту і теж стану такою впевненою, самостійною людиною, яка знає все і точно розуміє, кого хоче бачити поряд собою і куди йти далі. Мені здавалося, що дорослість це коли всередині повний порядок, коли ти знаєш, куди йти, що таке добре, що таке погано, що робити, а що ні. І головне, коли тобі зовсім не страшно. Але дорослість виявилася інакшою, і страх нікуди не зник. Він скоріш змінився. Якщо спочатку ти боїшся темряви, потім ти боїшся розчарувати когось, потім зробити якісь помилки, потім залишитися одним, а потім витратити час не на тих людей, а потім, що буде вже пізно, на втілення твоїх бажань, мрій, чого завгодно. І, можливо, дорослість – це не коли страх зникає повністю, а коли ти просто вчишся з ним жити, і він вже не керує тобою. Всім привіт! Я Наталка, і це мій проєкт «Вголос». Подобайка, підписка і поїхали далі. Одного дня кожен з нас стоїть на кухні з чашкою чаю, а ще з повним розчаруванням, з купою питань і нерозумінням, куди рухатися далі. І ти розумієш, що ніхто не знає все. Ніхто не приходить в життя з готовою інструкцією, ніхто не каже, ось твоя людина, ось твоє місце, от спосіб прожити твоє життя без болю і помилок. Є лише ти і твоє життя, яке щоранку починається без жодних гарантій, де ти рухаєшся навмання, як і ті дорослі. Мені здається, це один з найболючіших моментів дорослішання. Зрозуміти, що ті, кого ти вважав сильними, вони теж боялися. Ті, від кого ти хотів поради і чіткого розуміння, як далі, теж могли не знати цих відповідей. І дорослі не приховували від нас секрет. Секрету просто не було. Вони так само боялися, так само помилялися, так само не знали, що робити, і вчилися на ходу. І потім починаєш на них дивитися не як на велетнів, а як на людей зі своїми тривогами, зі своїми нездійсненними мріями, зі своїми бажаннями, зі своїми проблемами, зі своїм болем, з любов'ю, яку вони не завжди вміли показати. Ти просто розумієш, що вони теж не вміли, і за допомогою цього в тебе стає набагато менше претензій. А ще я думала, що дорослість – це свобода. Так і є, але свобода виявилася не красивим словом, а доволі важкою річчю. Не подобається робота, тобі її змінювати. Не подобається щось в стосунках, треба це визнати і також щось міняти. Якщо тобі самотньо, треба з цим щось робити. Якщо ти хочеш змінити своє життя, саме тобі заради цього ризикувати. Іноді так хочеться, щоб прийшла якась мудра людина і сказала «роби так і в тебе все складеться». Або правильний момент настав, або всесвіт подав знак. І я теж цього чекала. Іноді довше, ніж треба. Що з понеділка все зміниться, з 1 числа, з Нового року, з дня народження. Що любов все вилікує, що переїзд все змінить, що якось саме все підлаштується, а ще що можна запалити свічку, заафірмувати, випити каву з корицею по четвергам, і життя саме підлаштується і все налагодиться. Чому я це знаю? Тому що я перевіряла. Не сміятися, треба було переконатися, що це не працює, а то раптом я такі методи пропускаю і не міняю своє життя. А потім з'ясувалося, що ніхто не прийде жити моє життя замість мене, і напевно це і відрізняє дитинство від дорослості, тому що в дитинстві завжди є хтось, хто попереду тебе, хто розумніший, хто сильніший, у кого є відповіді на всі питання, і де не треба думати. А потім одного дня ти сам стаєш дорослим і розумієш, що відповіді не лежали ні у кого в кишені. Всі щось придумували на ходу. Придумували, передумували, помилялися, починали заново. І тепер ти серед них. І спочатку це лякає, але потім дуже заспокоює. Напевно, тому що більше не треба чекати моменту. Можна пробувати, можна помилятися, можна признати, що ти не знаєш все, можна вчитися на ходу, ставити запитання, і в цьому немає нічого страшного. А ще мені здається, що дорослішання – це не коли ти все зрозумів,
А коли навпаки дозволив собі не знати все і перестав вимагати від себе неможливого, коли зрозумів, що не треба чекати якогось особливого моменту, щоб почати, а ще що всі інші також не супергерої, і вони також помиляються, і це буває, це нормально, іноді це навіть треба. Але ти не зупинився і все одно пішов далі. Але вже трошки розумнішим, чеснішим і саме своїм шляхом. З вами була Наталка і мій проєкт «Вголос». Думки, які зазвичай лишаються всередині, тут звучать вголос.